Тату, тату, а що ти робиш? Та нічого не роблю, Дімка. Ну і чудово, значить зможеш зіграти зі мною в цікаву гру. Я там замовив суші норм, але в мене є для тебе цікава пропозиція. За 30 секунд потрібно з'їсти один рол. Якщо з'їсиш, виграєш 500 гривень. Дімка, я постійно виграю, воно тобі треба. Ну пішли, подивимось. A few moments later. Ну що, тату, готовий? Давай. Час пішов. По-любому не встигнеш. Хтось має програти. Все, 30 секунд пройшло. Ти не встиг. 500 гривень тобі не віддать. От, блін. Тобі норм? Мені норм. І мені норм. Як я люблю суші норм? Дімка, зовсім забув сказати. Якщо я програв, то не буде тобі велосипеда, яку я тобі обіцяв купити. Що? Ну так не чесно. На, тримай. Суші мені залиши. Ну от, друге діло. Я ж казав, що я постійно виграю, а ти не віриш.